Щойно маски-шоу, які очолюються податковою міліцією, прибули на суб'єкт підприємницької діяльності, який є у власності родини Луценків, закрили повністю все підприємство, всіх арештовують, всі заблоковані. І таким чином партія регіонів і податкова адміністрація, яка керується цією партією, замість того, щоб наповнювати бюджет, щоб створювати робочі місця і щоб годувати українських пенсіонерів, почала наступний етап політичних переслідувань. Саме це міністерство і саме ця податкова адміністрація вчора розповсюдила фіктивну і фальшиву інформацію про те, що вони начебто шукають якісь гроші Юлії Тимошенко. Я думаю, що їм вдасться знайти гроші, тільки не Юлії Тимошенко, а партії регіонів і її керівництва. І вистачить на те, щоб прогодувати не те, що Україну, а ще сусідні країни і заплатити всім європейські пенсії.